Ми вже розповідали вам, що в Славутичі на цьому тижні стартував міжнародний семінар «СЕЗАМ-2021. Поліклініка» в рамках великого проєкту «Славутич – мала культурна столиця України» за сприяння Європейської архітектурної студентської асамблеї та Славутицької міської ради. Крім щоденних воркшопів, учасники семінару відвідують різноманітні екскурсії та лекції. Так, у вівторок в «Сіті Квадраті» пройшла онлайн-лекція «Славутич – місто без бар'єрів». Її провела Тетяна Ломакіна, радник уповноваженого президента України з питань безбар'єрності. Учасники семінару дізналися, чому безбар'єрність має стати суспільною нормою, що для нас означає безбар'єрність, про різноманітні виміри безбар'єрності, про принципи безбар'єрності, безбар'єрність як державна політика, чому до 2030 року громадські будівлі в Україні мають стати безбар'єрними. Після лекції учасники семінару змогли задати лектору кілька питань про рішення проблем безбар'єрності в Україні. В рамках відповідей на питання можна зробити висновок, що безбар'єрність досить важко реалізується в країні. Для вирішення найбільш важливих моментів в липні провели Раду безпеки за участю дружини президента України Олени Зеленської під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. 7 ключових моментів презентували міністри. Загалом до документа війшло понад 250 ініціатив на подолання бар'єрів у різних сферах життя. У засіданні брав участь міський голова Славутича Юрій Фомічев. В Славутичі також розроблена програма безбар'єрності до 2024 року. Ми маємо план заходів, тобто рухаємось в унісон з урядом, але в маленькому містечку, в маленькій громаді. Безбар'єрність – це певна філософія відносин. Оце ключове, що ми повинні розуміти. І мені приємно спостерігати, як трансформується сама громада, розуміючи, що це все створюється для того, щоб якість життя була в громаді набагато кращою. Взагалі, Славутич як лабораторія безбар'єрності відкрита для провадження будь-яких напрямків, будь-яких пропозицій від усіх міністерств. І до ваших 250 проєктів, Олексій Михайлович, ми готові долучити ще декілька десятків своїх, бо місцеве самоврядування, державна влада – це є партнери, і спільними зусиллями ми точно досягнемо більшого. Славутич першим доєднався до ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», що спрямований на розбудову універсального, дружного до маломобільних груп населення публічного простору. Щодня у нашому місті відбуваються конкретні зміни, що включають у себе виконання певних робіт. У липні зрушило з місця вирішення багаторічної проблеми облаштування пандусу у Приватбанку. Послуги банку таким чином стануть зручними для маломобільних груп населення. І з усіма цими перетвореннями учасники семінару можуть ознайомитися, просто гуляючи по нашому місту.